У Скраглівці відкрили дитячий садок. На цю подію у селі чекали понад 10 років, отож не дивно, що біля оновленого приміщення закладу зібралося чимало скраглівчан і гостей свята. Керівники Бердичівщини не приховують. Перед ними стояло нелегке завдання серед кількох сіл – визначити одне, мешканці якого першими отримують дитсадок. Перемогла Скраглівка, де нараховується найбільша дитяча громада. У той самий час їм є чим пишатися, відзначають у своїх виступах посадовці. За 3,5 роки відновлено 8 дитячих садочків. Незабаром планується відкриття дошкільного навчального закладу у Старому Солотвині. Нині їх у районі нараховується 15. Мені дуже приємно вітати вас сьогодні в цей день. Тому що це велика подія. А таких, якщо взяти дві події, це коли дітки йдуть в дитячий садочок і коли йдуть в перший клас. Ви знаєте, буквально недавно, коли я був тут, зустрічався з громадою Скраглівки, і до мене підходили і задавали питання. Віктор Анатолійович, ну давайте дитячий садочок зробимо. Давайте дитячий садочок. У нас тільки діток, а буде ще більше, тому що багато молоді. І цей день прийшов. Чого-чого, а подарунків дошколярик, таку назву має заклад, отримав чимало. Холодильники від влади району, пральну машину від підприємців, стоматологічне обладнання для селищного медпункту від районної стоматполіклініки, пилосос від місцевих мисливців та рибалок, а ще іграшки та багато корисного, чим неодмінно скористуються дітлахи. Віддати данину поваги керівникові Скраглівки приїхав керівник Бердичева. Петра Орлюка Василь Мазур, вважаючи не найкращим селищним головою в усій державі, говорить, просив для садочка стільці. Отримуй стільці. Для кожної людини, мабуть, дуже важливо мати друга і радіти його успіхам. Ми приїхали, заступник Тетяна Васильівна, приїхали порадіти, розділити з вами радість. Радість відкриття дошкільного закладу, який буде виховувати ваших дітей. Всіх вітаю вас святом, бажаю вам здоров'я, щоб дітей було побільше, щоб вони вам тільки радість приносили. А ми дуже раді, що у вас таке гарне свято, і я думаю, що і далі будемо підтримувати нормальні такі людські і стосунки в усьому. Цим хлопчикам і дівчаткам не можна не позаздрити, кажуть дорослі. Життя у них лише починається. Та найбільше, мабуть, у той день заздрили малечі їхні найближчі сусіди – учні початкових класів Скраглівської школи. У них самих, зізнаються, у портфеликах нерідко поруч із книжками лежать іграшкові зайченята та ведмеді. У селі радіють тому, що на зміну нинішнім першачкам прийдуть не менш обдаровані діти. Вже сьогодні вони доводять, що гідно нестимуть почесне звання школярів. Сонце стало дуже рано. Усміхається до нас, а дітей мала громада, де в садочок перший раз. Я думаю, що ми візьмемо цих діточок, ми навчимо їх, ми підготуємо, ми беремо на себе таку відповідальність. Дати їм знання для того, щоб піти до школи готовими, цей заклад називається «Дошколярик». І я думаю, що діти, які прийшли сьогодні в садочок, будуть йти з задоволенням до нас і будуть від нас йти із плачем. Я так надіюся, я так цього хочу, і я думаю, що ми цього доб'ємося. Заклад новий, тут дуже все гарно обладнано. Я думаю, що діти будуть тільки-тільки задоволені. Плани наші на майбутнє дуже багато, і ми надіюся, справимося з цим. Після урочистого перерізування стрічки присутні на святі ознайомилися із закладом зсередини. Лише з районного бюджету на реконструкцію дошколярика виділили 100 тисяч гривень. Удвічі більшою сумою допомогло керівництво області. Значні кошти надійшли від підприємців. Якби не помічники, кажуть у садочку, невідомо, чи стала би ця довгоочікувана подія реальністю. Роботи було зроблено дуже багато і дуже, можна сказати, важка робота була. Я дякую спонсорам нашим, я дякую нашому районному керівництві, що вони допомогли нам відкрити цей заклад. Ми всі скраглівчани, дітки, всі чекали цього дня, щоб дітки, батьки чекали, щоб дітки навчалися і розвивалися. Чекала школа цього дня, щоб діти, наступність була в дітей, щоб вони могли продовжувати приходити до школи вже підготовленими. Насамперед для мене це дуже, як то сказати, важлива подія, що в нашому селі Скраглівка відкрився садик. Всі люди, і навіть наша вся сім'я дуже ждали, поки він відкриється. Це дуже довго. Років всі, ще вже дитині моїй 5 років, ще до цього говорили, щоб був садик, бо нема де дітям діватись.
мене хлопчик йде в старшу групу, на слідуючий рік йде в школу. Ну, він, я дуже хотіла, щоб він вчальний був в садіку, тому що так, щоб був, спілкувався з дітьми, так все одно буде потім легше йому в школі. То ми вже цілий тиждень дуже ждали цього садіка. Він віршика за тиждень вивчив, кожне утро його повторював. І я вже біля нього і цього віршика вже 20 разів розказала. Поки що дошколярик прийняв дві групи по 19 дітей. І на сьогодні у приміщенні закладу функціонує лише одне крило. Але ж не дарма у Скраглівці дітей найбільше у районі. Батьки, до того ж, запевняють, буде ще більше. Тож усі в селі налаштовуються на те, що незабаром садочок запрацює наповну.